приїхали у Вишневе, це одне з міст, яке постраждало внаслідок російської атаки в ніч проти 6 липня. Працюємо в масках, тому що в повітрі відчувається їдкий дим. Бачимо багато знищених будинків, фактично спалені цілі вулиці. На місці працюють рятувальники, поліцейські та інші екстрені служби. Вони обстежують пошкоджені будинки, аби знайти постраждалих, а також продовжують ліквідовувати наслідки російського удару. Оце ж прилетіло железяк. Так? Оце железяка прилетіло. А оцей сейфорик, він у мене дуже глибокий. За що того, що тут двері так, а потім отак. І там воно те саме. А діти були в погребі. Позвонили, що горимо. Я приїхав, тут ніхто не тусив, воно осколки летіли. Я як мог їх заспокаював. Теж з ними сидів в погребі. А там не знаємо, що ми будемо робити і де ми будемо жити. Як багато будинків зараз ще потрібно загасити, де тліє? Тоді вже все майже, але вже сама глина нагрілася, дуже велика температура, а так вже все. А там далі я не знаю як то, туди далі ще не йшло. Туди, куди люди підходили, казали, що якісь невідомі речі є, щось ніби ціле. Зараз саперам казали, то вже не знаю, як вони там, бо вони вже більше знають. Там рядом південно, все таке, це я кажу, Ми не встигли прийти до цього, на сховища, до безпечного місця, бомбосховища. Ось, коли ми переміщалися, ми побачили, що почалася детонація. Почались вибухи і тому подібне. Дуже велика кількість вибухів відбуватись. Ми перейшли до нашого погрібника, я не пам'ятаю, як це називається. Ось, і там сиділи більшу частину часу. Після цього, коли почалась пожежа навколо нас, через деякий час смог почав вже проникати вниз, і ми почали задихатись, і тоді вже піднялись і перейшли в іншу локацію, називаємо це так. Не зрозуміло, куди воно летить, як воно летить. І пожежі, крики і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Може щось винести, щось десь підірвати, прикрутити. Ні, все нормально. Все, велике дякую. Будь ласка. Живемо, іншого місця нема де жити, називаємо це так. Страшно, так. З кожним роком все страшніше, складніше, більш травм, більш зосереджень. Проблем стає. Ось. Мені простіше, але з сестрами, матері, ні, тільки гірше стає. Тому у нас ще табір там котів 3 штуки, собаки, ми всім табуном ходимо туди. Ось тому такі його. Вони лякаються теж тварини? Да, дуже. Коти дуже сильно, собака мчиться до нас, і як тільки чує гул, свист ракети, вона зразу біля нас вже. Ось тому. Живемо. Давай. Зможеш? Закрито?
Скажіть, я правильно розумію, вам потрібно перевірити, чи є постраждалі? Да, ми перевіряємо, якщо загиблі, якщо потерпіли, от, і якщо є поранені або люди якісь контужені, ми їм надаємо допомогу, тут же скидаємо геолокацію. Да. То якщо не відкривають двері, вам потрібно потрапити. Нам потрібно дивитися в тому, що там, все одно, ви бачите, що там розбиті вікна, да, от. Немає, да, постраждалих? Ні, там ні. МЧС повідомив про Ні, там нікого. Забирал, строил, мріяв. Багато склали, так? Да, все. Уже стал бомжом. Но как тут начало, тут и осколки летали, и взрывы. Тут ракету вот ребята забрали. Там детонаторы по огороду. Такий їдкий дим був з самого ранку. Да, пришлось 2 майки на лицо, и чтобы сюда зайти. Потому что так невозможно было пройти. Вообще даже не видно 2 метра и не видно дороги. Не, ну я знал, что рано или поздно сюда прилетит. Я знал. Потому что не первый раз сюда это промахивались постоянно. Но рано или поздно я знал, что оно прилетит, просто не думал, что. Я еще ремонт делал, кстати, сделал хорошую крышу здесь, залил пол. Он вот тут сделал под чугунный мангал. Мангал как раз обжарился в хате. И так. Ну это уже джинсы я купил, потому что все обгорело. И футболку это мне дали. А так все, вот что есть, и у меня правда машина. І що ви думаєте, можливо відновити тут? Чи... Не, тут уже. Так, там уже начинает это. Давайте пойдем. Это вот сейчас еще бахнет. Вон, видите, прилетает, вон, посмотрите. Скажіть, будь ласка, що наразі відомо? Ви бачите, знищено близько сотні, можливо більше, приватних помешкань наших громадян. Зараз ми все робимо для того, щоб оглянути, допомогти нашим людям, оглянути територію. Максимально місцева влада буде робити для того, виплатити людям максимальну компенсацію. На даний момент ми можемо говорити, що тут загинуло 5 осіб, 10 поранено, але, на жаль, ми маємо бути готові, що також ще будуть додаткові жертви. Масово знищені будинки і масово ми маємо дуже мало часу для того, щоб обійти кожен з них, ну і, звичайно, допомогти нашим людям. Скажіть, скільки людей було евакуйовано та куди? Миколай, скільки ми евакуювали від цих людей? Близько 500 людей було евакуйовано, але частина повертається. Тут поліція охороняє територію для того, щоб не було, не дай Бог, мародерства. Але люди повертаються, шукають свої документи, ті будинки, які не згоріли повністю. Я чула, що евакуація оголошена з Вишневого. Чи ви чули, чи виїжджали хтось? Наша сім'я своїми ресурсами буде з цього використовуватися. Вирішує цю проблему. У нас є родичі в цьому місці, ми в них переночуємо деякий час, потім вони вже вирішують цю проблему радикально. Дякую. Але оголошували, ні? Евакуацію не ходили? Я не бачу. Я зараз не моніторю новини, не сиджу в Телеграмі, тому що тут ходять, дом перевіряють, дивляться, чи все окей. Плюс до цього ми з сестрою збираємо базовий комплект одягу, там
медикаментів, щоб якийсь час пожити. Це взагалі вулиця. Тільки сарай згорів. Це кошмар. Барбос тепер бездомний. Бомж. У мене все погоріло. Ну, осталась чисто така кімнатка гостєва, там де все бетоном, просто вона якби виходить конструкція бетону і підвал бетону. Ну, типу бомбосховище. Ото все вижило, а там все згоріло дотла. Я сидів знизу, я просто такий. Блін, в мене просто ще друг в прошлому обстрілі, де там прильот був, боже, де по дому прильот, де був прильот по дому? Я не пам'ятаю. На Дарницької там в мене друг загинув при обстрілі, і тут починається ця вся двіжуха, і я такий думаю, сижу, бахкає так, що ну, в мене потолок бетону, я так компресор ходив. Я думав, що моя черга. Кажу, да ні, хер угадали. Ні, не сьогодні. Ще ні. Ну, бачите, вижив. Ми українці, і хер весь нас уб'єте.